Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні мій співрозмовник – народний художник України Богдан Ткачик. Вітаю вас. Дякую. Сьогодні ми у Збаржі. Тут діє ваша виставка. Розкажіть нам трішки про неї. Перш, як розказати про відкриття цієї моєї виставки, я хотів би почати зі слів видатного українського поета Михайла Левицького, нашого земляка, мого доброго друга, який вже живе в ліпших краях. Була війна, була весна на дворі, голодна, з порожніми громами, взявши вузлик, схований в коморі, йшла до поля на розмову мама. Великий, вічний, тільки ті народи, котрі не ждуть на вічне воскресіння, а в час великих недородів ховають жменю зерен для насіння. Власне, оцей вірш – це і є оця моя виставка. Цього року минає 90 років з того часу, як в Харкові відбувся з'їзд українських кобзарів і лірників. Це не просто був з'їзд, це було щось страшне, страшна подія в українській історії. Після цього з'їзду всіх цих кобзарів і лірників вивезли в поле і розстріляли. І, власне, восени цього року буде відзначатися ця подія, бо це було в 34-му році, ще в минулому столітті. Це передвісники волі кобзарів. Вони будили наш нарід, нашу націю, щоб наші люди боролися за свою незалежність. Те, що їм дав Господь, ту прекрасну землю, за це боротися. То все те, що зараз сьогодні відбувається на півдні і сході нашої держави. Серед експонатів вашої виставки бачу портрет Любомира Крупи. Розкажіть, чому вирішила його написати? Любомира Крупу я знаю з народження, тому що його батьки Левко і Марія, вони мої куми. З 73-го року ми товаришуємо. Я Любомира знав змалку, ми їздили на лижах, він дуже гарно, він спортивний, дуже гарна людина, дуже гарний хлопець був. І оце ж він недавно загинув на війні. Це страшна подія для Марії, тому що Левка вже немає, він в кращих світах. От дружина, хлопці його, діти. Я намалював його портрет. І там є підписано, що герої не вмирають, вони стають янголами в Царстві Небеснім. Те, що він зробив для нашої освіти на Тернопільщині, і як депутат обласної ради, і як заступник голови обласної ради, це була людина непересічна. Ви пишете й портрети інших громадських діячів, письменників Тернопільщини. Розкажіть, як обираєте герої для портрету і яка мета написання таких картин? Тернопільщина дала світові видатні постаті. Я сам родом з Самбора, з Львівщини, але тут живу вже понад 51-й рік вже пішов, як я живу в Тернополі. Я багато подорожував. Ходили на байдарках, по річках України, майже всі річки пройшли на байдарках. Я бачив цю красу не з переднього плану, а з боку річки. Яка та наша Україна красива, но така красота, як на Тернопільщині, ніде немає. Тут стільки тих замків, стільки того всього, і такі видатні постаті. Я навіть в свій час зробив виставку, яку присвятив видатним постатям, уроженцям Тернопільщини. Портрет мене дуже хвилює,
Тому що я знаю, що мене не стане, а ці твори, вони будуть залишатися, вони будуть говорити про сьогоднішній день вже нашим внукам і правнукам. А чи пишете ви свій портрет, тобто автопортрет? У мене є декілька своїх автопортретів. Колись, і ще молодим, як я себе зробив, малюю, бо людина міняється. Вона міняється, і час від часу треба фіксувати. І, по-перше, оце все мої портрети. Це я там, бо там моя душа, моє серце і моя рука, яка тримає ще поки що добре пензель і малює, бо я без того жити не можу. Про вашу творчість ще хочу поговорити. А чи є у вас улюблений колір? У мене улюблений колір золотистий. Такого кольору немає золотистого. Є жовтий, є синій, є червоний. А золотистий колір – це мої роботи. От золотиста гама така. А чому? А тому що це бджола над малиновим будяком співає. І вона така золотиста, та бджола. От вона мені підказала, що мої твори запам'яталися, щоб вони якісь були вагомі, то все, то має бути якийсь колорит такий. Має людина, художник має мати свій колорит. Та, власне, я не старався його надбати, той колорит. Воно мені Господь це дав, воно в мені є, і я це відчуваю. Тому я стараюся деколи зробити по-іншому, кольорово намалювати, кольоровими плямами та все. Но на другий день приходжу, дивлюся, воно щось мені не це. І все одно приходжу до того золотистого колориту, тому що це моє. Ну, я так жартома себе називаю абстрактним реалістом. Тому що думка в мене в моїх творах абстрактна. Там можемо декілька століть перегукуватися в одній роботі. От вони такі, думка абстрактна, а зображення чисто реалістичне. У своїй творчості ви часто звертаєтесь до духовної тематики. Знаю, що ви розписували і церкви Тернопільщини, та й України. Розкажіть мені детальніше. Коли я розписав нашу наставну церкву в Тернополі, це перший мій об'єкт церковний. Ці мої розписи досі є в тій церкві. Але після того я вже не міг жити без рештування. Моє прізвище Ткачика – це пташки такі. Тут в мене на цю тему багато є робіт, ткачики. Я люблю висоту. Я собі там розписую стелю в церкві, то все. Я просто маю від того велике задоволення. Ну і окрім того, це спілкування з Богом. Це моя молитва. В Зарваниці дуже багато є моїх речей. Щороку ми їздимо на пленери, такі іконописні пленери. І після тих пленерів я завжди залишаю 2-3 роботи, вже виконані просто там, в Зарваниці. І в Зарваниці є моя одна робота, яку я дуже шаную, поважаю, ціную. Це український майдан. Там спеціально зроблена каплиця для цієї роботи, і в тій каплиці вона знаходиться. Десь приблизно до 20 церков я розписав. Були такі церкви, що я просто реставрував їх. Наприклад, в Шумському районі я реставрував на Даниловій горі. Найстародавніший храм на Тернопільщині – Святої Трійці. Я повністю його реставрував. Ну, деякі речі на іконостасі, які були знищені, то я свої ікони вже там доповнив.
Ви також пишете ікони для військових. Як у вас виникла ця ідея? Починаючи з 14-го року, я постійно малював отакі 10 на 15 на товстому такому картоні ікони, такі кишенькові ікони. Волонтери вивозили хлопцям, і хлопці ті ікони собі при серці тримали і молилися до тих ікон, які йшли на виконання бойової задачі. Декілька ікон на різну тему робив. Це нерукотворний образ Ісуса Христа, Святу Трійцю, Покров. От такі ікони, але вони монументальні, такі вишукані. Я думаю, що ті хлопці, які мали ті ікони, вони їх збережуть. Я зараз з кожної виставки, чи до мене, до майстерні, чи хтось зателефонував, чи що, я з задоволенням, бо в мене тих речей є дуже багато, десь до 2000 того всього натворив. Я просто віддаю на аукціони, на аукціонах їх продають, і ті виручені кошти відправляють хлопцям там на дрони. І це не тільки я роблю, це мої друзі, художники з Тернополя, не тільки з Тернополя, українські художники, слава Богу, є такі гарні люди, які постійно підтримують в такий спосіб. Серед тематики ваших творів проглядається, що ви часто звертаєтеся до постаті, до творчості Тараса Шевченка. Розкажіть мені, чим ви надихаєтесь від Кобзаря? Кобзар – це Тарас Шевченко і його поезія. Це наш український пророк, геній. Він для мене як святий. Я навіть є одна річ, вона знаходиться в нашому художньому музеї. Називається «І на оновленій землі». Він іде як сівач, засіває ріллю нашу, а ззаді я зробив німб такий. В іншій роботі я зробив німб Шевченкові, тримає Катерина, яку він намалював. Тримає калиновий такий німб над головою. Для мене Шевченко – це свята людина. Розкажіть от про життя художника в Україні. Що, от, наприклад, вам дає звання «Народний художник України»? Ну, чесно вам скажу, що я цього не добивався, але такий був народний депутат, а потім голова обласної адміністрації в Тернополі Степан Барна. Це мій товариш прекрасний, і його Олег, який в кращих світах брат загинув, я його теж намалював, його брата. Він мене зустрічає в центрі Тернополя і каже: «Пане Богдане, щоб завтра в мене на столі були матеріали про присвоєння вам народного художника». Мене пару років перед тим висунули на це звання, але президентом була людина, яку я не поважаю, я забрав ті документи, а він про це знав. От Степан Барна взяв ці документи і через місяць мені звання присвоїв. Я не знаю, чи я заслуговую на то, чи не заслуговую, але я стараюся і працюю для України, не для себе. Ви були депутатом першого скликання Тернопільської облради. Розкажіть про ситуацію, яка тоді була в країні. Це був дуже цікавий період в житті нашої держави. Це якраз народився Народний рух України. Я був один із керівників, Михайло Левицький, Петрук Попек і я. Ми, по суті, створили цю організацію. Перша організація була в Україні створена на Тернопільщині. Події розвивалися дуже цікаві, і весь час контакт з людьми, з народом. От я тоді в той час, буквально років 3-4, я не міг нічого працювати творчо, тому що весь час десь
десь на мітингах, десь на це. Але це якраз тоді зароджувалася наша українська держава. Це все от небайдужі люди, які відчували, що щось треба міняти в нашому житті. Те, що сьогодні відбувається, з моєї точки зору, ніхто стільки не допоміг прокинутися українській нації, як президент Російської Федерації. Так, те, що вони роблять, люди побачили, і люди стають зовсім іншими, і вони захищають свою державу. Те, що вони мріяли зробити за 3 дні, їм цього не вдалося через те, що ми є велика нація з великою історією. Я думаю, що незабаром Україна буде одною із найсильніших держав в світі, і ми будемо це ще бачити. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із народним художником України Богданом Ткачком.